зустрічаємо і 25-го, і 7-го. Діло кожного, коли хоче, тоді відзначає. За юліанським календарем. Вам звичніше 7 січня? Ну, так. У мене донька навчається у Лондоні і зараз з нареченим приїздила. І ну, теж, можливо, щось є, що спочатку Різдво, а потім Новий рік. Можливо, це правильно. Хто є? Православні чи католики? Мені здається, більше по вірі. По яка віра? Я хрещений, але я особо не придаю значення праздникам. Так, масові гуляння і все. Ні, мабуть, все-таки звичайне нам 7 января. Мы живем по одному календарю, а Рождество отмечаем совсем по-другому. То есть есть юлианский и григорианский календарь. Вот. Я считаю, что как бы аморально то, что люди, которые христиане, которые там придерживаются поста, да, то есть постятся, вот, то есть и до Рождества как бы они соблюдают пост, а все остальные в этот момент ну, празднуют. Можно два праздника сделать вместо одного. Ну, дело в том, что у католиков своя точка зрения. Они привыкли по своему там григорианскому, да, или какому они календарю. А у нас все-таки у христиан как бы своя немножко, свое направление религии, свое Рождество. И я считаю, что эта смена как бы ни к чему. Так, как мы святкуем, чтобы зберегти какие-то наши традиции, сколько наш календарь, он отличается от европейского. 7 січня. Так привикли ми. Я думаю, 7 січня. Ми вже так привикли. Це наш праздник. 25-го, мені кажеться, що... Ну, може, там молодіж колись перестроїться та буде вже так відмічати. А ми ж, як привикли, то нам є 7, це є 7. Традиційно склалося вже, що ми православні, ну, і повинні святкувати так, як святкували. На мою думку, все ж таки ми маємо святкувати 25 грудня, як говорить світова традиція і християнська. Я вважаю, що все все-таки було б добре, якби Україна святкувала Різдво разом з цілим світом. Так? Вважаю, що 7 січня слід святкувати, тому що це дуже історично так склалося, це наші традиції. 25-го. 25-го. 8 января. Тому що я 8-го родилась. До якої релігії належить такого дня святкує, світ не міняється. Не знаю, це такий складний політичний вопрос. Можуть праздновати будь-який праздник, який захочуть.